Я Савчук Олег Іванович, навчаюсь на географічному факультеті, спеціальність туризм, але працюю, ну, пишу в студентську газету, тому шукаю роботу журналіста, готовий і писати, і фотографувати. Ще якісь є вакансії, готовий працювати як журналіст. Ну, маю первинні знання комп'ютера, досвід роботи тільки в мене в студентській газеті. Ну, також навиками, так, звичайно, володію.